Київській області протягом доби зареєстрували 164 нових випадки захворювання. 15 людей померли, одужали 1203. Загалом в області понад 67 тисяч випадків зараження, 908 смертей, 61,5 тисяча подолала хворобу. Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я України констатують зменшення кількості заражень коронавірусом. На початку грудня за тиждень фіксували близько 90 тисяч випадків захворювання, на початку ж лютого – 25 тисяч. Також продовжують тестувати вакцину AstraZeneca. Вона може бути небезпечна для літніх осіб. Але поки що причин заборонити препарат немає. Експертизи тривають. Тривають і тестування громадян. У нас зростає кількість тестувань експрес-тестами, швидкими тестами на антиген. Було зроблено 52 222 дослідження. Це майже на 20 тисяч більше, ніж було позаминулого тижня. Ще раз хочу наголосити, що на сьогоднішній день країна повністю забезпечена і тест-системами на ПЛР, і швидкими тестами. До кінця 2021 року кожен українець матиме змогу вакцинуватися від коронавірусу, заявили в уряді. В отриманні та розповсюдженні вакцини допомагатимуть Сполучені Штати. Про це заявила тимчасово уповноважена зі справ Сполучених Штатів Америки в Україні Крістіна Квін. В Україні 1 250 000 заражень, близько 24 тисяч людей померли, одужали понад 1 084 000 українців. А найстарша жителька Європи заразилася коронавірусом і одужала перед своїм 117-м днем народження. Французька монахиня Андре перенесла захворювання без симптомів. За її словами, більше турбувалася за здоров'я інших. У світі понад 107 мільйонів випадків захворювання, 2 336 000 людей померли, близько 79 мільйонів одужали.